З 1 січня 2021 року набрали чинності зміни у податковому законодавстві щодо єдиного соціального внеску. Зокрема, новації стосуються нарахування і сплати ЄСВ і визначаються законами України 592 та 2464. Так розширено перелік платників єдиного внеску, які звільняються від сплати за себе цього податку. Звільняються за себе від сплати фізичні особи, підприємці та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, за умови, якщо вони отримують пенсію за віком, за вислугу років, є особами з інвалідності або досягли пенсійного віку, встановленої статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Такі особи можуть бути платниками єдиного внеску виключно за умови добровільної їх участі у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Звільняються від сплати за себе ЄСВ фізичні особи-підприємці та особи, що проводять незалежну професійну діяльність за умови взяття їх на облік як ФОП та провадження ними одного виду діяльності одночасно як ФОП і як особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Звільняються від сплати єдиного внеску фізичні особи-підприємці та особи, які проводять незалежну професійну діяльність за умови, що вони є найманими працівниками, мають основне місце роботи і роботодавцям було сплачено єдиний внесок в розмірі не менше мінімального страхового внеску. Крім того, для ФОПів, крім спрощенців, осіб, що проводять незалежну професійну діяльність та членів фермерського господарства, скасовується обов'язок сплачувати мінімальний розмір ЄСВ за місяці, у яких не було отримано доходу. Отже, для цих категорій платників податків ЄСВ нараховується на суму доходу, отриманого від їх діяльності, що підлягає обкладенню податком на доходи фізичних осіб. З 1 січня 2021 року обов'язок нарахування обчислення єдиного внеску є виключно правом, а не обов'язком платника єдиного внеску. Тимчасово звільняються від сплати за грудень та січень-травень 2021, за грудень 2020 та січень-травень 2021 року фізичні особи підприємців спрощеної системи оподаткування, які обрали першу групу платника єдиного податку. Разом з тим, слід зазначити, що за ці місяці їм зараховується страховий стаж, бо розрахунку, якби була сплата з мінімального страхового внеску. Понад 4 мільярди 778 мільйонів гривень за 2020 рік надійшло у бюджет від сплати ЄСВ у Закарпатті, що на 6,2% більше, ніж у 2019-му. З них левова частка 4 мільярди 400 мільйонів гривень сплатили 14 тисяч 305 роботодавців краю. Понад 39 тисяч ФОПів та самозайнятих осіб сплатили за себе ЄСВ у сумі майже 363 мільйони гривень. У 2020 році в зв'язку з запровадженням карантинних мір законодавчими актами було звільнено від сплати єдиного соціального внеску певну категорію суб'єктів господарювання. А що стосується єдиного податку, то цей податок відданий в розпорядження органів місцевого самоврядування. Вони мають право своїми рішеннями встановлювати як ставки, так і пільги по даному платежу. Тому єдиний соціальний внесок звільняється в законодавчому порядку, а звільнення від сплати єдиного податку залежить від рішення органів місцевого самоврядування. Так, деякі органи місцевого самоврядування у краї прийняли рішення зменшити чи звести до нуля ставку єдиного податку на час карантину. Решта – ні. Тому при звільненні від сплати ЄСВ платник єдиного податку повинен сплачувати єдиний соціальний податок згідно законодавства.